Вітаю! В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому на службу 102 надійшло 76 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 49 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося троє дітей – один хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Марш за права тварин вдруге відбувся у Хмельницькому. До маршу долучилося 50 учасників. Відбулася хода за ініціативи руху «You Animals». Марш всеукраїнський. Подібні акції відбуваються у 24 містах України. Більше розповість наш кореспондент Андрій Гуменний. Розпочався марш за права тварин на площі Майдан Незалежності. Учасників – 11 вимог, розповідає співорганізаторка маршу у Хмельницькому Анастасія Козак. Серед основних вимог – це заборонити використання тварин у цирках, надалі безпосередньо зачинити дельфінарії, які не мають доступу до морської води, не вбивати тварин заради хутра, безпосередньо можливість створення зоополіції. Роздаємо стікер-паки, які привертають до цього увагу, і безпосередньо, що немаловажливо, підписуємо універсал, який вимагає дотримання від нашої влади, від Верховної Ради України в подальшому підтримки цих наших вимог цього маршу. 8 років тому домашня улюбленця у Лади збила машина. Вона втратила можливість ходити. Сьогодні Лада присувається на візочку, розповідає членкиня громадської організації «Врятуй життя» Катерина Голубнича. Це доволі таки вартісна річ, і тепер вона на колясочці катається. Да. А до цього ми її носили, в неї була така приспособа, що на руках носити. Андрій Румшин виходжує тварин більше 10 років. Чоловік каже, птахи – це його давнє захоплення. На марш прийшов із ястребом. Хорошо, все, молодець, Кілечка, молодець. Він у нас після ранення. Він у нас після поранення. На жаль, немає частини кістки. Не зрослося. І на волю він вже не може бути випущений. За цей рік було 15 хижих птахів. Із них випущено на волю 8. Лиса Кузько викупили із хутраної ферми. Сьогодні він півтора роки живе з господарями, розповідає учасник маршу Владислав Іваньков. Він чорнобурий лис, він був на фермі, мав піти на шубу. Ну, нам стало жалко таку тваринку, і ми вирішили його викупити, врятувати хоча б одне життя. Маршем учасники пройшлися центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка, де відбулося обговорення захисту тварин у Хмельницькому, каже Олена Голубнича. Метою нашого сьогоднішнього маршу є показати те, що в тварин так само є душа, почуття, емоції, біль, страх. Андрій Юманий, Олександр Грушевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.